Вітаю! Після одного з великих моїх проєктів, де я виготовляв велику кількість ось таких невеличких скриньок, залишилися деталі. Вони мали певні моменти, які не відповідали якості. Десь синева, десь вироби, десь тріщини, сучки і інші дефекти. Ось вирив. Вони в мене вже лежать досить довго, і я вирішив їх перетворити у відносно якісні вироби. Оскільки скриньки виготовлені з липи, для продовження проєкту я буду використовувати теж м'які породи. Липа, вільха, термолипа. Вільха тут є в мене, наприклад, більш рожева, більш коричнева. І я спробую закрити всі проблемні місця у вигляді вставок, мозаїки. Кришку буду робити фільончастого типу. Теж з вільхи і з липи. Рамка, фільонка, далі буде видно. Отже, кому цікаво, як буде продовжуватись проєкт, як будуть відновлюватися ці скриньки, перетворюватися з бридкого каченяти у гарного лебедя, продовжуємо дивитися відео. Кому не зацікавила тематика, можете переключатись на інші відео. До роботи. Перше, що я хочу зробити, закрити проблемні місця в нижній частині корпусів. Для цього буду використовувати ось такі коричневі вільхові шматочки шпону, широкого досить, і ось теж щось таке. Тут я буду за допомогою циркулярної пилки робити прорізі, для того, щоб зменшити кількість сколів, тому що фреза може трошки край поколоти. І далі буду обклеювати корпус по кругу ось такими вставочками. При в'язанні пилкою фальця залишається хвиляста поверхня. Ось уже поверхня значно рівніша, більш придатна для наклеювання декоративних накладок. А тут я планую посередині приблизно закрити певні недоліки за допомогою орнаментальної вставки. Буду використовувати термолипу і звичайну липу, а також по краях буду використовувати ось такі вільхові планочки тоненькі. Ці планки разом будуть 4 мм і тут по 4 мм. Таким чином вставочка буде приблизно 8 мм.